У Мукачеві відбувся турнір з рукопашного бою серед вихованців ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Розпочалися вони з урочистого шикування та виконання гімну України. Даний турнір був назван іменем Владимира Цирика, нашого вихованця, який загинув при виконанні службових обов'язків в зоні АТО. Учасниками даного турніру є ліцеїсти 1-2 курсів, які пройшли відбір, а зараз вони будуть соревнуватися вже в полуфіналі-фіналі. До слова, проводити такі змагання серед ліцеїстів вже стало традицією. Учасники змагань намагалися продемонструвати весь технічний арсенал, яким вони володіють. Аби перемогти суперника, використовували всі можливості власного тіла. Займаюся я карате 11 років, почитаю всю свою життя, мені 15. Почав я тренуватися 4 роки, очікую від змагань результатів у положительну сторону і віддачу честь бійцю. Мені подобається цей вид спорту, сподіваюся, перше місце займу. Суперник достойний. Я готувався не дуже довго, десь тиждень-два. Мені дуже полюбилося, коли сказали, що буде рукопашний бой. Я дуже хотів вже спробувати, що це, як це треба битися. Поєдинки були запеклими та видовищними. Юнаки кажуть, улюблену справу в майбутньому не залишатимуть.